Сьогодні ми здійснюємо перельот літаком Національної гвардії України, літак Ан-72 за маршрутом Республіка Ліван, столиця Бейрут. Ми здійснюємо перельот з гуманітарним вантажем та вантажем медичних засобів. Цим самим ми хочемо допомогти Республіці Ліван в тій катастрофі, тому вибуху, яке було здійснено в Бейруті. Буквально декілька хвилин наш літак з гуманітарним вантажем відправиться до Республіки Ліван. Це наша відповідь на ту трагедію, яка відбулася страшна в Бейруті. Україна не може бути осторонь від цієї трагедії. Тому на запит посольства Республіки Ліван в Україні указом президента було прийнято рішення про надання гуманітарної допомоги. Буквально в понеділок розпорядженням Кабінету міністрів було виділено кошти з резервного фонду для придбання гуманітарної допомоги. Це лікарські засоби, вироби медичного призначення, борошно. Ми ще раз знаходимося рядом з Ліваном, з ліванським народом і завжди готові прийти на допомогу в цю скрутну